інформації надлишок. І замість того, щоб поширювати ще додаткову якусь інформацію, там контрпропагандою займатися, краще займатися медіа-аналітикою, медіа-критикою, медіа-освітою. Тобто привчити людей до того, як це було в середніх віках, да, що мити руки перед їжею, це значить врятувати себе від холери та тифу. Так і тут, медіа-гігієна в 21 сторіччі, коли інформація стає важливішою навіть за їжу, да, коли ви йдете з гаджетом навіть в туалет, медіа-гігієна – це і саме є основна робота медіа-критиків. Це рятує не тільки вас від воєн, це рятує вас від бідності, це рятує вас від неправильних вчинків, рятує вас від багато від чого, тому що дуже багато плохих людей хочуть інформацію використовувати в лихих же цілях. Ось так.